Семеро українських медійників досі у полоні терористів. Спілка журналістів та незалежна медіаспілка зробили спільну заяву, де закликають владу і міжнародних правозахисників якнайшвидше звільнити бранців. Серед полонених Юрій Лелявський із каналу ZIK, співробітники часопису «Український простір» Роман Черемський та Валерій Макеєв. Журналісти з пресу ТВ Ігор Воробйов, блогер «Української правди» Дмитро Потєхін і два журналісти з Луганська Олександр Білокубильський та Сергій Сакадинський. У зверненні медійників йдеться про те, що доля декого з них невідома.